Маю день, маю мить, маю вічність. Ці слова Ліни Костенко у палаці обрали для фотовернісажу. Організатори розповідають, це своєрідний звіт роботи фотостудії за рік. Учні не лише представили свої роботи, а й пробували себе у ролі моделей. Олена Дочук каже, представили різні жанри, тому учасників з вибором робіт не обмежували. Представлені, мабуть, всі жанри. Тут є студійний портрет, навчальні роботи, ті, які передбачають роботу з світлом. Тобто діти вчилися працювати студійним світлом, працювали в графічних редакторах, так працювали з обробкою, Photoshop, Lightroom, інші редактори. Далі дівчата працювали, здобували досвід, як моделі працювали. Також є жанровий портрет, є пейзаж, є роботи, ну, віднесемо їх до категорії експеримент, творчий пошук. Під керівництвом Валерія Якимчука фотомитці експериментували з простором, водою та світлом. Експерименти з голосом показали вихованці зразкового художнього колективу дитячого хору «Віват Музико». Свої досягнення презентували 120 учасників колективу віком від 5 до 19 років. Покладено багато зусиль, багато праці для того, щоб здивувати дійсно свіжим новим звучанням дитячих голосів. Тому що ми представимо дуже різнобарвну, різностильову програму, починаючи від класики української, зарубіжної і закінчуючи такими сучасними творами, представниками 21-го століття зарубіжної школи, української школи хорової. Дар'я Бараш вже 8 років співає у хорі. Каже, музика її розвиває, робить добрішою, тому й залишиться у серці назавжди. Я дуже люблю співати в хорі і вважаю, що будь-який твір він може сподобатись глядачу, так і виконавцю, якщо зробити гарний його переклад. Дитячий спів порадував усіх присутніх у залі. Вихованці нагадали, що хор також може звучати по-різному.